Дане відео допоможе вам вірно заповнювати Google форму заявки учасника фестивалю. Отже, найперше, що потрібно зробити, коли ви відкрили за посиланням таку форму, потрібно вказати вашу контактну e-mail-адресу, тобто вашу електронну пошту, на яку можна буде організатором надсилати вам листи у разі перевірки ваших відеоробіт. Далі, вписуєте назву області, звідки ви родом, район, вказуєте обов'язково, населений пункт, де ви мешкаєте. Далі, обов'язково вказуєте повну юридичну назву вашого навчального закладу, без скорочень, а не потрібно додавати, до якої області чи до якої організації належить ваш навчальний заклад, просто повну назву навчального закладу. Далі, якщо це колективна заявка, то, будь ласка, напишіть, як називається ваш колектив офіційно. Далі, прізвище та ім'я вихованця-учасника і вік. Обов'язково вказуйте вік учасника. Контакти вихованця. Можна визначити, хто є лідером, якщо це багато дітей бере участь у виступі. Якщо це сольний виступ, то тоді, будь ласка, вкажіть контактний номер телефону дитини, з якою потім можна за цим номером телефону сконтактувати. Далі, особисту електронну пошту, адресу вихованця, номер якого вказано було вище. Тепер обов'язково вкажіть прізвище, ім'я, по батькові керівника цього гуртка або класу, або навчального закладу, який виступає куратором в цьому проєкті. Контактний номер телефону керівника, електронну пошту керівника. Вкажіть, будь ласка, до якої номінації подається учасник. Тут просто позначте одну або іншу номінацію, до якої ви подаєтесь. Вкажіть назву вашої роботи. І, будь ласочка, подивіться, дуже важливий момент, це веб-посилання на відео тієї роботи, яку ви нам присилаєте. Тобто, тут дуже важлива інформація для вас, що відео, яке ви відзняли з вашим виступом, ви попередньо завантажили на якийсь файлообмінник, файлосховище з відкритим доступом, або на Google Диск з відкритим доступом, посилання на цей відеоматеріал з вашим виступом ви викладаєте ось в це віконце. Перед тим, як нам її відправляти, будь ласка, перевірте, чи все вірно ви заповнили. І потім нажимаєте ось цю кнопочку, клікаєте на неї, і ваша заявка опиняється у нас, у організаторів фестивалю. Тому бажаємо вам вірно заповнювати Google-анкету. І, звичайно, бажаємо всім учасникам гарного настрою, міцного здоров'я і перемог!